До пункту масової вакцинації Шосткинка Олена прийшла, щоб отримати бустерну дозу вакцини від COVID-19. За професією жінка – педагог, тож від коронавірусу щепилася однією з перших. Ревакцинацію отримала влітку і тепер знову готова імунізуватися. Жити хочеться, хочеться бути здоровою. К щастю, це вже майже 2 роки, як наша пандемія, і хочу сказати, у мене жодного разу не було захворювання, навіть не було простудного. Жодних хвилювань, просто хочеться скоріше це зробити, продовжити свій робочий процес. Оновити імунну пам'ять – саме це має зробити бустерна доза вакцини, говорить медичний директор Шосткинського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур. Зважаючи на те, що перша хвиля щеплення стартувала у лютому минулого року, людям, які тоді пройшли імунізацію, бажано отримати ревакцинацію. Третя бустерна доза дозволяє людині отримати додатковий захист від COVID-19. З плином часу імунна відповідь людини дещо знижується, тому третя доза вона підсилює імунну відповідь людини і запобігає перебігу важкої форми COVID-19 або летальним випадкам. Шосткинці активно долучаються до отримання бустерної дози вакцини. Третє щеплення вже зробили 79 жителів громади. Бустерну дозу на сьогодні дозволено отримувати особам старше 18 років. Для бустерної дози Міністерством охорони здоров'я рекомендована вакцина на платформі МРНК, тобто це Pfizer, Comirnaty або Moderna. За деяких обставин дозволено використовувати і інші вакцини, тобто AstraZeneca або CoronaVac. Імунізуватися бустерною дозою можна не раніше, ніж через півроку після другого щеплення. Нею також можуть вакцинуватися люди з ослабленим імунітетом – онкохворі, ВІЛ-інфіковані, які вже отримали третю додаткову дозу. Третю додаткову дозу проводили не раніше 28-го дня після отримання другої дози. І ця категорія пацієнтів, які отримали додаткову дозу, також мають право на отримання бустерної дози через 3-6 місяців. Ті ж містяни, у яких ще не минуло півроку з дня останньої вакцинації, наразі розмірковують над тим, робити бустерну дозу чи ні. Я дуже, як сказати, положительно відношусь до цього. Якщо буде необхідність, то так, я це буду робити. Я довіряю. Я думаю, як ми щеплювалися з дитинства від других яких там заболівань, так чому ж не щеплюватися? Я навіть не знаю, потрібно чи не потрібно. Ну, коли що прийде час, що будете робити? Подумаю, що робити. Про бустерну дозу думали вже? Ні, дві зробили, хватить. Станом на 12 січня в Шосткинській громаді двома дозами вакцинована майже половина дорослого населення. Загалом по Сумській області ця кількість сягає понад 410 тисяч осіб. Олена Бакун, Володимир Користін, Шостки спеціально для ITV.